Огляд товару рівненської фірми «Волмас» для мисливців. Виготовлений цей товар, який має назву «Патронтаж поясний». Він одягається на пояс. Фіксується, як звичайний пояс, по тій ширині, яку має набрати, якою є мисливець, по тій ширині пояса мисливця. Патронтаж цей на 24 патрони. Калібра 12-16. Він закритого типу, виготовлений з тканини, камуфляжом, колір номер 5. Якщо ми подивимося, він цей патронтаж на пояс, поясний патронтаж мисливський, ділиться на 4 відділення. В кожному з цих 4 відділень є рівно 6 комірчин для патрона 16-12 калібру. Відкриваємо, тут уже є патрон. Бачимо, що він сидить в своїй комірці впевнено, чітко і зафіксовано добре. Він без втручання людини, без того, щоб його потягнути, він сам не вилізе, не випаде ні при ходьбі, ні при бігу. Так само, як ми його витягнемо, так само він легко заходить одним дотиком пальця. Закривається клапан або відділення рівно, спокійно, без лишніх зусиль, але одночасно фіксує надійно. Це тканина поліестер камуфляж номер 5. Водонепроникна, її позитивна сторона, плюс патронтаж закритого типу. Можна використовувати при поганих умовах погоди, наприклад, при дощі, при снігу, при ще чомусь. Патрони не будуть намочені. Легко фіксується на поясі. Надійно він знаходить своє місце. Так само легко можна його зняти. Окрім того, що він має 4 відділення, водонепроникна матерія, ще цей пояс має можливість збільшуватися в розмірі, в довжині своїй, витягуватися, скільки потрібно, наскільки потрібно його можна витягнути мисливцю. Збільшити довжину, чи навпаки ширину, чи навпаки зменшити. Надійний друг та товариш мисливця. Легко можна закласти його, при тому, що він не втратить своїх здібностей, здатностей тканини. А річ надійна. І доступна.